Джон Майер перетворив стосунки з коханою на творчий тандем. Разом із Кеті Перрі він записав дуетну пісню для свого нового альбому «Paradise Valley». 35-річний музикант назвав хіт «Who You Love» віддзеркаленням його стосунків із дівчиною і запевнив, що якби матеріал не був вартий уваги Кеті, ніколи б не звернувся до неї по допомогу. Це було нелегко, але Кеті погодилася одразу. Було практично так. Я сказав: «Агов, Кеті, запишемо разом трек». І ми почали роботу. Вона підійшла до справи дуже професійно, за що я вдячний їй. Майер неабияк переживає, чи вподобають їхню роботу слухачі. Тому радить шанувальникам забути про виконавців, а насолоджуватися лише текстом і музикою. Я спробував передати почуття у віршах. Це дуже реалістична пісня про любов. Ми живемо у світі, де боротьба за справжнє кохання є однією із найважливіших речей. І ми зазвичай робимо те, що нам підказує серце. От і я прислухався до свого. І я дійсно втішений, що ідея про співпрацю сподобалася моїй дівчині. Наразі Майер запевняє, що дует із Кеті Перрі стане синглом до його нового студійника. Адже музикант вважає запис досить успішним та сподівається на прихильність слухачів.